Шановна громада, сьогодні Всесвітній день вишиванки. В цей день в Україні громада з сім'ями виходить разом з дітьми в вишиванках і відмічають це велике свято. Це традиції нашого народу, який пам'ятає про свою історію, культуру, мову. Можна сказати, що це сімейне свято, тому що коли бачиш, я на Хрещатику бачив, коли йде дуже багато людей в вишиванках з дітьми, з українськими національними стягами. Ці традиції чтилися і будуть чтитися нашим народом, тому що ці вишиванки вишивають наші матері. Вони вишивають і при цьому хочуть у цій вишиванці виказати любов, повагу, віру, волю, змагання нашого народу за правду і за волю. З святом вас, шановна громада!